Це центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Тут на першому поверсі облаштували стаціонарний пункт щеплення. Серед тих, хто прийшов на вакцинацію, вчителька української мови та літератури з 26-ї школи Світлана Шевченко. Вважаю, що це необхідно. Я працюю з дітьми, тому це надзвичайно важливо. Хочу вберегтися від хвороби. Перед щепленням підписую добровільну згоду на вакцинацію. Потім її оглядає медсестра. 99. Дуже добре. Так, температура. Відкрите мені, будь ласка. 36,4. Кисень крові від 90 до 100. А температура до 37, артеріальний тиск саме такий нормальний, 140 на 80. Щеплення робить медична сестра Наталія Марченко. Вчора ми отримали вакцину, 150 доз ми отримали, і на кожен день у нас розраховано по 30 доз. Чому? Тому що у одному флакончику 10 доз, розраховано на 10 чоловік, ось вакцина. Зберігається в холодильнику. Це вакцинують заступницю директора 34-ї школи Світлану Литвин. Вона отримує 10-ту дозу з флакона. Її треба використати впродовж 6 годин. Почуваюся себе добре. Чому зробила? Тому що я розумію, що це необхідно для мого життя, для моїх близьких, рідних. Вироблення колективного імунітету – це взагалі дуже важливо. І тому, коли виникла така нагода, я її нею скористалася. Ми ось достаємо новий флакончик. Зараз будемо розпечатувати. Пишемо години. Час відкриття. 10 година, 10. Флакон дійсний 6 годин. Якщо після вакцинації з'являються побічні реакції, треба звернутися до свого сімейного лікаря, пояснює Олена Лядецька. Після вакцинації можливо підвищення температури, як я вже говорила, як місцеве, так і загальне, збільшення лімфоузлів, місцева гіперемія, слабкість, ломота в тілі. Людина після вакцинації знаходиться півгодини під наглядом, на випадок, якщо буде негайна якась алергічна реакція. Вчителів міських шкіл запрошують на щеплення, якщо є залишки вакцини, пояснює головна лікарка Лариса Свириденко. Почали ми вакцинувати людей на минулому тижні, запрошували тих, кого потрібно вакцинувати в першу хвилю. Це атовці, держслужбовці, сімейні лікарі, лікарі бригад швидкої медичної допомоги, люди віком 80+. На неділю нам дають 150 доз вакцини з розрахунку 30 доз на один день. Практично вся вакцина за минулий тиждень була використана. За 6 годин роботи пункту щеплень тут вакцинували 40 кропивничан. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.